Я згоден з трешартом. З трешартом. Так, скульптура. Я, я... я не помилився, так? Ні. Беру фрагменти автомобілів, мотоциклів, машин, кухонної утворі різної і складаю з неї скульптуру. Ну ідея така зробити найбільшу скульптуру в Європі або у світі з монет. 2022 рік це найкращий рік для того, щоб встановити цю скульптуру, бо в 2022 році це буде 30 років з виходу першої п'ятикопічної монети. Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма єсть в студії та я, її ведучий Олександр Катунцев. Якщо у вас в гаражі або на дачі накопичилося багато непотрібного мотлаху, не поспішайте його відправляти на металобрухт. Придивіться уважно: може ця купа сміття надихне вас на створення витвору мистецтва. Треш-арт або джанк-арт що в перекладі з англійською означає сміттєве мистецтво. Це напрямок у сучасному мистецтві, який пов'язаний із включенням сміття в арт-об'єкт або зі створенням витвору мистецтва, виключно зі сміття. Про сучасне мистецтво поговоримо із гостем нашої студії. В гостях у нас скульптор Кирило Максименко. Вітаю вас, пане Вітаю Кирило. Вас. Отже, про сучасне мистецтво. Ви особисто до якого напряму сучасного мистецтва відносите свою творчість? Ну, я згоден з трешартом. З трешартом. З культурою. Я, я... я не помилився, так? Ні. ні. Ага. І почалось у мене майже так само, як ви сказали. Я жив в будинку, у мене була купа металобрухту від декількох запоріжців і мотоцикла. І все це почало так згортатися в кучку. І ставати арт Ага. Цікаво. Ми ще поговоримо про те, з чого все почалося. А щодо е, самого напрямку, маю на увазі, е, творчість художників, скульпторів у цьому напрямі сучасного мистецтва е, часто покликана привернути увагу до захисту навколишнього середовища, бо люди збирають це сміття. І чим чим очищують навколишнє середовище. Ви відносите себе до борця за чистоту в природі? Так, у нас було декілька заходів за, ну, там, за 10 років чи 11 вже. Тим, чим як, як я цим займаюся. У нас були заходи пов'язані з металобрухтом і з пластиком. Я не пропоную там, всім робити скульптури з металобрухту або з пластику. Я просто пропоную, ну, як, нагадую про те, що це з, з, з сміття і яке. Можна або використати або відправити на перероботку. Угу. Ну до речі, не сумуєте за тими часами, коли я, я думаю, ви пам'ятаєте, за радянських часів були такі суботники, коли збирали металобрухт по всій околиці. Е, ну, як правило, це робили там піонери, комсомольці. І купи тонни, десятки тисячі тонн металобрухту було ось де для вас роздолля було б. Ну можливо, але тоді я був ще малий. У мене були інші мрії, е, інші плани. Не збирали металобрухт з Ні, піонерами? Ні, я вже не збирав. Вже коли я був в тому дитинстві, коли я міг підняти е, щось важке. То вже не збирали металобрухт. Ага, не пощастило вам, не пощастило. <реш> <реш> є. До речі, ну, це ж такий чудовий приклад. Ну, щодо вашого, до, до вашої творчості. Не було такої ідеї скликати якийсь суботник там, по Одесі, наприклад, із закликом: Збираємо металобрухт зі своєю адресою, приносьте <реш> все до мене. <реш> Знаєте, просто весь металобруд вже зайвий, він зібраний. Зібраний і відданий за гроші. Відданий, да. так. Але дуже часто в соцмережах люди пишуть там: є металобрухт, будь ласка, заберіть. Також з проєктом свої 5 копійок люди з усієї України відгукнулися і збирали копійки, ну, які вже були металобрухтом. Uh -huh. І люди могли їх там, або обміняти на гроші, або там, ще щось зробити. Але люди ділилися металобрухтом. Тому все, ну, люди діляться металобрухтом і завдяки цьому з'являються скульптури. Ну а самі насправді, якщо серйозно, то дуже важко зараз знайти якийсь такий металобрухт, скажімо так, безхозний. Бо все, що плохо лежить, прибирається і здається, як ми кажемо, за гроші. Де ви самостійно особисто ви шукаєте е, ці об'єкти чи матеріал для створення ну, своїх об'єктів? У мене є декілька металоприйомок, де mm -hmm. мене oh. е, знають і розуміють мою потребу. Мені просто продають це за ту ціну, за яку вони купують. Ну, це тобто це дуже дешево. Uh -huh. uh, є речі, ну, є металрухти, де мене не знають. і Якщо мені щось подобається, я вже купую. Металобрухт він продається. Просто він там продається трошки, там, два-три-чотири рази. Uh -huh. Тобто можна придбати все на сьогоднішній день. Просто проблема в іншому, що не всі пускають до себе, бо ну, з якою метою я прийшов. Uh -huh. Це ж, люди зараз подивляться нашу от, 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 з вами передачу, і uh -huh. вже будуть знати, що я є такий і будуть пускати. Можна, можна пускати. Якщо про творчість і якщо серйозно, ну такі е, різні е, об'єкти у вас дуже цікаві, несподівані. І якщо пригадати, я думаю, ви пам'ятаєте такий вислів, да? я беру глибу мрамора і відсікаю від нього все лішнє. Так? Ну, так насправді відповів своєму учневі великий французький скульптор. Роден, на питання, у чому власне, полягає мистецтво скульптора. А ось щодо вас, як народжуються ваші скульптури? Ну, в мене навпаки, я беру кучку і роблю з неї вже кучку загальну, зайвого так, і роблю масу. щось. Це схоже, от якщо пояснювати простою мовою, то це більш схоже на колаж. Ви берете якісь фрагменти чогось і склеюєте з них одну роботу. Так само я беру фрагменти автомобілів, мотоциклів, машин кухонної і утворі різної, і складаю з неї скульптуру. Mm -hmm. І намагаюся не фарбувати. Ну, якщо тільки вже замовник, дуже хоче, щоб це було пофарбоване, бо кожна з цих частин вона пройшла якийсь свій шлях, час на ній відклав свої зарубки. І Так воно, мені здається, цікавіше. Угу. Ну Що, по-перше, народжується е, сам об'єкт, е, ну, Скажімо, ви вирішили зробити там, ну, які, там тварину, там, yeah, собаку, yeah. Так? Так. і ви е, шукаєте для цього вже конкретні якісь, е, якісь металобрухт. Чи, навпаки, ви знайшли там якийсь там, бензобак, скажімо так, та? і в ньому ви бачите. Що це може бути? Бачите, ви просто як зриваєте. Згуст. Ну Будь ласка, поясніть. Два шляхи є. Перший, коли я знаю, а, що отже я і хочу так, і так, так, можна. зробити щось і шукаю під цю масу вже металобрухт. А буває так, що дивишся, там, от як в мене було з першою скульптурою, ну, це так, грудинка качки, і з'являється качка. Або там дивишся на сідушку від велосипеда, а це голова собаки. Чи якоїсь кози, чи барана. І так народжується. У мене є скульптура жаба, і вона взагалі народилась такого завитка кованого. Мені здалося, що це дуже схоже на язика жаби, коли вона полює. Тому ну, це... до речі, що ви сказали замовники, а що більш всього замовляють? Бо це як я так розумію, Потреби людські, чи смаки людські, чи інтереси, вони ж якось спрямовані в одне русло. Ну, більшість, скажімо так, що більше всього замовляють, які об'єкти? Ну, дивіться, на сьогоднішній день все ну, як не пам'ятаю, просто хто сказав, що в цьому світі народжується все, щоб стати фотографією, а на сьогоднішній день майже все народжується, щоб стати селфі. Або якусь фотографію в соцмережі з якоюсь там геопозицією, геоприв'язкою. Так само, якщо людина хоче якось відзначити своє місце, ну тобто, знаєте, багато дуже кафе, багато ресторанів, багато магазинів. І коли людина йде, вона якось її треба зачепити. Uh -huh. А тут стоїть якийсь арт об'єкт. Ну, знову ж, це все-таки. Отже, ви маєте на ну, увазі, вони такі безлікі, да? безлікі, Ці кафешки, ресторанчики. Ну, ні, ну, а коли не... щось є, а коли поруч, щось є, так? Так, воно ну, щось там, чіпляє. Так, просто там хтось машину ставить біля хтось, хтось машину в в стіну. Там, ну, Багато зараз не знаю. Фантазія і можливості дуже відрізняються у людей. А хтось просто замовляє якийсь арт-об'єкт з металобрухту. Зрозуміло. Ну, якщо конкретно про вашу творчість, ну не можу не запитати про вашу скульптуру Спасибі Стів, яка полюбилася насправді і Одеситам, Я думаю, впевнений в цьому, і гостям нашого міста вона вже така відома, можна сказати. А насправді, як вона народилася, за що ви дякуєте стіву? Ну, історія, вона така дуже довга, але в мене є товариш Максим, який прийшов якось до мене і каже. Давай щось в місті поставимо. Я кажу, ну, давай. Кажу, а які варіанти взагалі? Проходить декілька днів, він приходить і каже: слухай, там Стів Джобс помер. Класний чувак був. Я, ну, я знав, хто це, я чув про нього, але після цієї бесіди з Максимом я почав просто передивлятися відеоматеріали, читати. І так, це людина, яка ну, як, змінила наш. Побут наш, я не знаю, там інформаційні моменти різні. Чому ще рука? Тому що дуже людина багато жостикувала. Тобто було в неї багато невербального спілкування. Угу. І... Отже, вона завдала, ця людина має на увазі певну планку таку, так? Так, вважаю, що так. За це Особливо дякуєте. в дизайні виробів ІТ, скажімо так. Угу. Uh -huh. Ну, і насправді, ну, якщо це, е, можна, скажімо так, якщо це дійсно було так, але так кажуть, да, що Стів говорив, що комп'ютер е, повинен бути прекрасним як витвор мистецтва. Не лише е, як вич... вичислительна машина, да, а, а ще як витвор мистецтва. Наскільки, як ви вважаєте, насправді Стів був таким художником? Ну, ми всі творчі люди. Просто хтось більше, хтось менше, але і кожен з нас проявляє себе ну, в якомусь своєму напрямку. І людина, можливо, він міг бути там е, кимось іншим, але він проявив свої творчі, якісь, ну як е, творчий погляд в цьому напрямку. І ну, мені здається, важко сказати, що ну, не знаю. Сучасний iPhone або сучасний комп'ютер від Apple, він не є ергономічним, не є тактильно приємним. Угу. Цим... Ну, я так впевнений, що в цьому заслуга Стіва ну, Джобса, З команди, команди. Як мінімум на відсотків 50% є. Можливо, так. Да. Зрозуміло, що без команди нічого не вийде. Яка доля? Ще одного вашого проєкту, пам'ятаєте, був такий, такий ну, серйозний масштабний, я би сказав, проєкт. Свої 5 копійок. Ось, і хотілося б люди приходили, приносили монети п'ятикопійчні. І Яка доля його подальше? Чим все закінчилося, е, чи ну, ще не закінчилося? Ще процес ну, триває. Е на жаль, поки що і е за відсутності. Е як сказати, грошей моїх особистих. Почніть, будь ласка, спочатку, з, з самої ідеї, що, а. що хотілося б зробити, так. Ну, ідея така: зробити найбільшу скульптуру в Європі або у світі з монет. Mm. Монет вистачає на це. Це такий, як можливо, перший. Ну ні, це ну, якщо казати про Одесу, це не перший, але мені здається, якщо казати про Україну, то це перший такий арт Артоб'єкт, до якого долучилася майже вся Україна. Ну, то, що всі області долучилися і всі майже великі міста, це 100%. Всі збирали матеріал для виготовлення цієї скульптури. А саме Отже, присилали гроші, я копійок гроші, гроші, зі всієї так, України, так? Так. Угу. І дуже часто посилка, ну, послуги компанії коштували дорожче, ніж сама, ну, якщо переводити на гроші. В якій стадії на сьогоднішній день готова одна риба. Роботи з нею припинені, повністю помінений зовнішній вигляд скульптури. Не можу зараз сказати, не можу зараз показати, бо буде анонсування там можливо найближчий місяць. Скульптура, якщо до цього вона була 6 метрів, скажімо так, в хольці, то зараз 6 метрів це буде тільки сам диск, тобто скульптура буде десь метрів 8. Так само буде три риби. Змінився дизайн. Концепція стала залишилась та сама. Ну і 2022 рік це найкращий рік для того, щоб встановити цю скульптуру. Бо в 2022 році це буде 30 років з виходу першої п'ятикопічної монети. Угу. Ну, тобто, Ю, вийшло... ювілей. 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 Так. – юлей з ювілею. Так, так. А встигнете? Ну, зараз у нас є. Як ну тут все залежить від фінансування. У нас зараз є людина, яка ну, як, проявила цікавість. І якщо ми домовимось, то звичайно так. Де плануєте встановити? Маю на увазі місце. Ну, Чи ми, це секрет? Ну, це, це Одеса. Звичайно, дуже багато залежить від замовника. Ну від той не це не це не замовник, це людина, яка просто профінансує цей проект. Угу. Ця скульптура не хотілося, щоб вона стояла десь в огороді у когось чи в когось на ділянці. В маєтку, скажімо так. Ця скульптура повинна бути загальнодоступною і повинна привернути увагу чи більшу до нашого міста, до нашої країни. Мені подобається Молдаванка. Угу. От я вже знаю просто місце, де б я хотів встановити. Просто для багатьох це. Ну, ну як у нас людина приїжджає, виходить з ЖД вокзалу і йде вперед. Більше вона нікуди не йде. Ну так, якщо вона піде назад, то вона взагалі потрапляє в інше місце, не те, яке вона дивилася. Чому Молдаванка? Ви вважаєте, це така справжня Одеса? Справжня Одеса, ще, яка і, залишилася з тих часів. Так, і якщо будуть возити людей і показувати, що є скульптура така, то люди будуть дізнаватися про Молдаванку. Uh -huh. Так само з рукою Джобса ну, вулиця Новосільської, її знали тільки по Кірхі, і то вона ще була там, здається. Ні, її вже відремонтували. А зараз рука Стіва Джобса це туристична точка. Люди туди приїжджають. Тобто uh -huh. можна просто не підстраюватись під маршрути, а побудувати новий маршрут туристичний. це, мені кажуть, здається, дуже важливо, бо в нас люди приїжджають тільки влітку і тільки на море. Ну, до речі, щодо до місць встановлення ваших арт-об'єктів, зазвичай ми звикли бачити скульптури там у парках, скверах, біля якихось там значимої будівель чи організацій. А ваші скульптури можна зустріти ну, в різних містах, самих найнесподіваніших насправді і не завжди значущих, так? бо ну, Молдаванка, якщо на вулиці або Новосільського, це там простий там, жилий будинок, так? Росташований. Як ви обираєте місце встановлення? І, взагалі, що вас надихає на створення ось таких арт-об'єктів? Життя надихає. Ну, угу. Мені подобається. Давати нове життя відпрацьованим речам. До речі, треш-арт, коли ми там балакаємо, дуже багато людей ну, бояться слова сміття. Там треш для них це щось незвуч... ну, Щось страшне таке, так? Так, так. Неприємне, як мінімум. Неприємне, так. Да. Надихає життя, бо все це навколо нас весь цей треш, все це сміття. Ну, З рукою Стіва Джобса на Новосільського, там це як. Це гуртожиток, в якому я, ну, гуртожиток навчального закладу, в якому я навчався. Було просто домовитися за цей фасад, було дуже просто отримати дозвіл на все це. В центрі міста є на що дивитися. У нас дуже гарна архітектура, і у нас дуже гарне місто в інших, міс... ну, як, в інших сторонах. Від моря, також, якщо відійти, треба, також, щоб було що дивитися. А мені здається? Ось, зрозуміло, з рукою Стіва Джобса зрозуміло. А ви кажете: ось, я вже бачу, я знаю, я де хотів би встановити на Молдованці ось цей арт-об'єкт новий, який щас, над яким ви щас зараз працюєте, так? так? А чому саме там я маю на увазі, ви вже знаєте конкретне місце? От ну, мені як подобається ви конкретні місця, так. Ну, перше місце. Щось пов'язане з цим там? Ні, це просто, це просто класне місце в Одесі. Ще одне, про яке, ну, це, скажімо так, це межі автовокзалу. Це людина, яка приїжджає на автобусі, або людина, яка заїжджає з київської траси, вона проїжджає це місце. І взагалі просто я ж кажу, що люди, ну, туристи у нас не доїжджають. От до Балківської ніхто не доїжджає. До Дюківського парку також ніхто не доїжджає. Так, да, можливо, воно зараз не в найкращому стані, але це ж Одеса, це, скажімо так, коріння. Uh -huh. І мені здається, що людина ну, як, е, з будь-якої країни світу захоче побачити при можливості найбільшу скульптуру з монет і приїде хоч на край світу. Ну, це так, це так. Є приклади, до речі, там в Америці, ви знаєте, да, коли вони їдуть за тисячі міль, щоб побачити там, найбільші в світі якусь там арт-об'єкт, до речі, теж. Арт ну, до речі, от гарний приклад це Формушика-Нова, Туди ще й дороги майже немає, але люди їдуть дивитися. Mm -hmm. Там встановлений також арт об'єкт немаленький. І таких прикладів дуже багато. Багато, і там... насправді багато. Ви знаєте, підбиваючи підсумок нашої бесіди, що хотів би вас запитати, насправді ви ж закінчили технічний вуз, так, так? вищий навчальний заклад. Незрозуміло як так, техніка, так і мистецтво. Пам'ятаєте, да? Що-то фізики в почоті, в почоті, що то лірики в загоні? Ось після публікації. Цього вірша поета, радянського поета, до речі, Бориса Слуцького, в радянській пресі розгорнулася така бурхлива дискусія. Дві сторони з'ясовували, хто потрібніший фізики чи лірики. Зараз, як ви вважаєте, хто в Пашані, а хто в загоні? На жаль, мені здається, що технік, ну, тех, люди технічної спеціальності не в Пашані. Бо у нас, ну, як моє покоління, навчалось на. Ну, Міліція, поліція, врачі, адвокати. Ну технарів було дуже мало. Дуже так? мало було. І ми маємо зараз те, що навіть якщо у нас і будуть заводи, і там нас ми якось будемо розвиватися більше, працювати нікому буде. Ну тобто, технарів... будемо кликати за кордону. <свят> Ми можемо просто покоління, ну як сказати, готувати до цього, якось розповідати. От, до речі, в нас буде скоро технічний музей. Угу. А, ну е добре, я зрозумів, фізики не в пошані, а лірики. А лірики. Ну, я до речі, я до того, як, ну, як я зай, ну, в мене радіотехнічна освіта. Я займаюся радіотехнікою. Я, можливо, не займаюся зараз професійним ремонтом чогось там. Але це все одне моє хобі, і я цим займаюся. Це по-перше. По-друге, я ще до того, як поступити в вуз технічний, я малював, коли я навчався в вузі-технічному. Я поступав майже туди, куди хотів. Тобто спеціальність так, яку я хотів. Можливо, вуз був не той, але я вдячний, що я саме цей вуз прийшов. І. І, ну як, я займався фотографією, фотографія переросла, там ще щось, і от це ще щось переросло. Всі повинні бути в пошані. Угу. Дякую. Дякую. Дякую за розмову і будемо сподіватися, що всі будуть в пошані і фізики, і лірики. Так і повинно бути. На Дякую все вам. добре, і творчих успіхів вам. Дякую. Що, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. На все добре, до зустрічі.